Кожного року ми переживаємо такі спільні реколекції єпископату греко-католицького і римо-католицького. І це дуже гарна нагода такого спільної молитви, розважання, спільної застанови, особливо в тих важких теперішніх часах, в яких переживає Україна. Це є також та спільна молитва католицької церкви тут в Україні за мир і спокій і за Боже благословення для завершення війни в Україні. Ну, темою цьогорічних реколекцій є, власне, погляд на Ісуса в кайданах страждаючого, який, попри це страждання, показує нам шлях до Воскресіння, до перемоги, до того, що в нашому житті також бувають різні труднощі, страждання, терпіння, які ми повинні у світлі Божого промислу і його страждань якось приймати це як допуск для того, щоб потім ті страждання перетворювалися у воскресіння, у перемогу, правда. Найперше, добра над злом, гріха над Божою благодаттю, життя над смертю і так далі. Тому ми дуже щасливі, що маємо можливість кожного року, як одна католицька церква, двох обрядів, молитися разом і разом розважати про великі таємниці Божі. Дякую.